Ми, депутати Коломийської міської ради, звертаємося до вас з вимогою про невідкладне закриття неба над Україною. 24 лютого 2022 року, серед ночі, коли всі громадяни спали, ворог в особі президента Російської Федерації віддав злочинний наказ здійснити напад на суверенну українську землю. Українці прокинулись від жахіття повітряного бомбардування своїх міст та сіл. Вже 10-ту добу російські війська обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури України. Проводять масові обстріли житлових районів українських міст і сіл з використанням авіації, балістичних ракет, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Сотні мирних громадян вже загинули. 10 останніх днів показали, що це війна не лише України, але проти демократії, свободи та гуманності у всьому світі. Кожна згайна хвилина – це смерті наших громадян, жінок і дітей. Це знищені наші міста і села. Українська держава та народ України стали жертвою імперських амбіцій тоталітарного режиму, що відродився на території Російської Федерації та загрожує цілому світу ядерною катастрофою. Ніч на 4 березня показала, що навіть знищення жителів України – це не єдина мета кривожерного режиму Путіна та Російської Федерації. Обстріли Запорізької атомної електростанції, війська окупантів поставили під питання виживання всього людства і навіть життя власних громадян. Напад Російської Федерації на Україну вже призвів до того, що сотні тисяч біженців прямують через кордони НАТО. Весь світ розуміє важливість закриття неба над Україною. Тепер час усім демократичним урядам, які поділяють цінності людського життя, ділом довести свої гуманістичні ідеї. Закриття неба над Україною дозволить нам зупинити просування ворога та захистити тисячі життів українців. Від імені мільйонів українців, які з 24 лютого 2022 року сидять в укриттях та богословищах, від імені тих, які воюють за свободу Європи, у пам'ять понад 2000 цивільних громадян та від усіх, хто вже загинув від російського бомбардування, ми закликаємо вас закрити небо над Україною.